Nice to meet you again. How are you? The last meeting we had was in Brussels. Yes, do you remember? Yes, I remember. Good to see you. Good to see you. Thank you. Well, це прекрасний сигнал, те, що лідери європейських держав, нехай не всі поки що, але тим не менш лідери європейських держав починають приїжджати в Україну, підтримуючи нас не тільки на словах. І самі бачать, що тут відбувається, і самі бачать, які наслідки після вторгнення Росії нанесли російські військові. Це для нас дуже важливо. Ще раз вам вдячний за цей приїзд. Thank you. Normal. I think it's unbelievable to them, so that the border was started. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.